30 листопада у Вроцлаві провели благодійний ярмарок майстрів. Відвідавши майстер-клас та навчившись цікавих речей, між іншим можна було допомогти дітям зі сходу України. Для них у Вроцлаві проведуть зимовий табір. Цю ярмарку організовують всі свої красуні, які передають всі кошти до нашої фундації «Птах», яка займається допомогою діткам зі сходу України та діткам з інвалідністю. Табори робимо вже 2 роки підряд, це вже буде наступний 3-й рік. У нас є традиційний літній табір для таких дітей. З наступного року ми робимо вже точно зимовий, хочемо зробити ще, може, пару таборів, але на це потребуємо коштів, і тому дуже вдячні тим, хто нам допомагає. Зимовий табір почнеться 24 січня. Ідея проведення такого заходу з'явилась у учасників місцевої Facebook-групи «Всі свої красуні». Ідея ярмарки така, що в одному місці можна прийти і провести час з самого утра до вечора, якщо у вас є бажання поучаствувати в ярмарці і чому-то навчитися. Наприклад, у нас на 10 часов проходить один майстер-клас, паралельно проходять ще 2, і наступний майстер-клас починається в 12, наступний в 2 часа дня. І так, в принципі, ви могли прийти в 10 часов, як у нас тут зробили учасники, і до 16:30 є чим зайнятися. 4-5 мастер-класів ви можете посетити. Ведуть це звичайні дівчатки-мастериці, які або навчились самі, або ж вони десь навчались таким мастер-класам і взагалі різним декораціям. Я, наприклад, самоучка, я всього навчилась сама, благодаря інтернету. Я сьогодні проводила мастер-класи по адвент-календарям. Це 25 днів, 25 завдань для діток до приходу Рождества. Далі у нас була рождественська відкритка новогодня. І зараз я буду проводити майстер-клас по адвент-вінку. Ви його можете залишити у себе вдома, або ж повішати на двері, в общем, різне призначення. Також у нас зараз проходить ярмарка украшення сладостей, адвентовий вінок на стіл з 4 свічами. Утром була заколка, дуже красива заколка вийшла. Був майстер-клас по акварелі, рисування акварелью. В кінці дня ми будемо танцювати. Средства пойдуть для лагеря, для проведення лагеря зимнего і, ми дуже сподіваємося, весеннього, щоб дітки прекрасно провели час, у них були подарки, у них були матеріали для творчества. Наша задача – провести сьогодні цей день в такому форматі і зібрати средства, скільки зможемо.